Найбільша повінь за останні 140 років у Іспанії. Стихія вбила вже 6 людей. Затопило провінції Валенція, Мурсія та Андалусія. Через негоду не працюють аеропорти, залізничне сполучення, закриті школи. Потоки води буквально змивали з доріг автівки. Люди по кілька днів сиділи у напівзатоплених будинках, очікуючи на порятунок. Вода прибувала дуже швидко. Ми не могли вибратися з оселі 2 дні. У нас не було струму, скінчилася їжа, тож довелося покинути домівку і перебратися до родичів. Із затоплених районів евакуювали понад 3,5 тисячі людей. Серед них немовля. Батьки загорнули його у рушник і передали рятівникам через вікно. І лише після цього вибралися із дому самі. Нині вся родина у безпеці. Затоплювати вже почали столичний мадридський регіон. А причиною повені стали аномально сильні зливи.